Джим Крекери та їхня зілля варіння майстриня Тетяна Миколаївна. Альфред Хічкок представляє фільм жахів «Дід, Мазай і Зайці». За романом Стівена Кінга «Укус зайця». Thank you.
Шик-шок завжди дивує та надихає. Ух, як же ж надихає творчість. Пам'ятаю, що у дитинстві мене матуся водила до вокальної студії. Я тоді завзято все співала підряд. Вау, мадам Блек, спробуйте. Просимо, просимо. Ну добре, потішу вас, мої шановні негідники. Дівчата, поїхали! Thank you.
Ha ha ha!
Зомбі-діви від команди Шикшот. Пречудово! Зустрічаємо!